Дослідники миру вимагають від Німеччини більше кризової дипломатії, в тому числі в Україні. Якою вона має бути? Вітаю в «Геофакторі» сьогодні також про таке. Прифронтовий Слов'янськ. Чому місто досі в руїнах? Катастрофа MH17. Чи були сфальшовані російські знімки? Вільна торгівля. Як український бізнес готується до ринку ЄС? З початком збройного конфлікту на Донбасі питання миру в Європі перестало бути абстрактним, а стало одним з головних на порядку денному усіх найважливіших міжнародних зібрань. Дослідники миру побоюються нової гонки озброєнь і закликають Захід і, зокрема, Німеччину до стриманості, передусім військової. У своєму річному дослідженні, оприлюдненому цього тижня, вони висловилися проти постачання зброї Україні. Яку альтернативу пропонують дослідники миру? Східний кордон ЄС. Бронетехніка прямує на навчання НАТО. В учбовій операції у польському Жагані задіяні техніка та 350 солдатів Бундесверу. Сили швидкого реагування НАТО готують на випадок агресії з боку Росії у східноєвропейському регіоні. Це політика залякування, критикують експерти впливових німецьких інститутів дослідження миру. Навчання можуть призвести до подальшої ескалації конфлікту. Попередній досвід показав нам, що будь-які військові дії НАТО, наприклад, навчання чи посилення обороноздатності, провокують реакцію з боку Росії. Таким чином постає загроза гонки озброєнь, що може мати непередбачувані наслідки. Дослідники миру вважають, на конфлікт в Україні не можна відповідати військовими засобами, а наслідком запровадження санкцій щодо Росії має стати спільна з Москвою система безпеки. Захід також має виявляти стриманість у зонах конфлікту в Сирії та Іраку. Постачання зброї, як у недалекому минулому курдам, це хибний шлях, переконують експерти. Замість демонстрації сили, німецькому урядові потрібно більше працювати над попередженням конфліктів. Ми вважаємо, що має відбутися глобальне переосмислення. Використання військової сили має бути обмежене до гуманітарної допомоги у надзвичайних ситуаціях. Уряд Німеччини нині активний одразу в двох напрямках. З одного боку, ФРН посилює економічні та політичні засоби впливу на Росію та намагається підтримати дипломатичний діалог. З іншого, Бундесвер надсилає військові сигнали, не тільки бере активну участь у навчаннях НАТО, але й патрулює повітряний простір країн Балтії. Ми інтегровані у стратегію НАТО. У цьому контексті є різні захисні функції, необхідні для протиповітряної оборони. І ми зараз готові взяти на себе свою частину відповідальності у визначеному сегменті. Інші країни чекають, яке рішення ухвалимо ми, щоб потім мати можливість долучитися. Таким чином, ми йдемо за принципом рамкової нації, оскільки у НАТО, а також у європейській обороні важливо, щоб кожна країна мала власну частку відповідальності. Тоді функціонує ціла система. У планах німецького оборонного відомства і модернізація армії, закупівля сучасних військових кораблів та систем протиповітряної оборони. Вартість амбіційного проєкту майже 8 мільярдів євро. У той же час уряд Німеччини та експерти єдині в тому, що найкращий шлях до досягнення миру – діалог. Незабаром рік, як у Слов'янську, мирно, але місто й досі в руїнах. Ніхто не береться відбудовувати населений пункт, що знаходиться за 60 кілометрів від лінії фронту. Як живеться мешканцям зруйнованого Слов'янська і на яку допомогу вони можуть розраховувати? Дивіться у репортажі Олександри Індюхової. Чай, цукор, шматок хліба, мівіна. Це пайок на добу. Є ліжка, на якому можна переночувати, але зранку доведеться піти. Такі умови життя у цьому комунальному притулку у Слов'янську. Раніше тут мешкали лише місцеві безхатченки. А з початком збройного конфлікту на Донбасі мерія почала скеровувати сюди нових безхатченків – втікачів від війни. 58-річний Олександр Миколайович тут уперше. Три останні місяці він пробув у лікарні Слов'янська, куди його з осколковими пораненнями доправили українські військові з селища Чернухіно Луганської області. У лютому під час обстрілів снаряд влучив у його будинок. Олександр встиг вискочити, але його сестра – ні. Документи треба відновити і повертатися туди. Земля ж є. Намет поставлю, буду жити. Селище Семенівка під Слов'янськом найбільш постраждало від війни, коли тут минулого року йшли бої.
Минув рік, але реально відбудовувати міста так і не почали. Депутат міськради Слов'янська Вадим Лях розповідає, що в місцевому бюджеті грошей на відбудову приватного сектору немає. Мешканцям, а це здебільшого люди похилого віку, допомагають з будматеріалами місцеві підприємці, благочинні фонди, церква. Приватний сектор – це наш головний біль. Надія на відновлення багатоповерхівок ще існує. Наприкінці року ці гроші мали б з'явитися в бюджеті. Гадаю, ми доб'ємося, щоб їх відновили. А от з приватним сектором не зрозуміло, що буде. А от з частим сектором зовсім немає розуміння, що произойде. Розраховувати на державу у фінансуванні відбудови об'єктів приватної власності, а тут у Семенівці їх більшість, навряд чи варто, вважає юрист Андрій Крістенко. За українським законодавством, держава може лише компенсувати збитки, то лише за рішенням суду. Подібні скарги вже стали надходити не тільки до українських судів, але й до Європейського суду з прав людини. По статистиці, згідно з останньою статистикою ЄСПЛ, це приблизно 500 скарг проти України і Росії або обох держав одразу, стосується подій на сході України, тобто військового конфлікту. І приблизно 40% цих скарг стосуються захисту приватної власності. Андрій Крістенко останнім часом об'їздив багато районів Донбасу, які Україна повернула під свій контроль. Відновлювальні роботи у кращому випадку ведуться тільки на стратегічних об'єктах, насамперед на тих, що важливі для армії. Юрист упевнений, що допоки на Донбасі лунають постріли, Київ не бачить доцільності масштабного відновлення Донбасу. Усі бояться невідомості. Грошей не вистачає у держави ні на що, в принципі, а намагатися вкладати гроші в регіон, який потенційно може бути зруйнований, держава не наважується. На початку цього року депутати Донецької облради проголосували за виділення 300 мільйонів гривень на відбудову Слов'янська, але гроші до міської казни ще не дійшли. Немає коштів і на підтримку у робочому стані зруйнованих війною водогону і каналізації. 20 тисяч мешканців Слов'янська вже другий місяць поспіль отримують воду лише за графіком. Гроші на відновлення водопостачання очікуються лише у вересні. Комунальники не знають, з чого починати. Місцеві депутати намагаються організувати волонтерські бригади для відбудови міста. Біженці, які мешкають у цьому притулку, теж ходять на такі роботи, іноді просто за гарячий обід. Розвантажити, принести, паркан десь пофарбувати, що ще? Що ще можна? Бійню перечікуємо. Чим воно закінчиться? Чим воно закінчиться? Наприкінці травня ситуація на Донбасі знов загострилася. Втікаючи від обстрілів, мешканці знову почали залишати свої домівки у зоні бойових дій і шукати притулку там, де спокійніше. У Слов'янську усі гуртожитки заповнені вщент. Київ постійно збільшує витрати з держбюджету на компенсації біженцям. Лише за офіційними даними уряду, їх вже близько 1 200 000 осіб. Це щомісяця викачує з держбюджету щонайменше 900 мільйонів гривень. І це ще одна причина, чому в держави немає грошей на масштабну відбудову зруйнованих районів. Не поспішають відбудовувати свої домівки і мешканці Слов'янська. До лінії фронту звідси 60 кілометрів. Люди бояться, що війна може повернутися сюди будь-якої миті. Підробка чи ні? Британський ресурс журналістських розслідувань Bellingcat провів експертизу супутникових зображень з місця трагедії авіалайнера MH17, наданих Міністерством оборони Росії. Британські журналісти дійшли висновку, що знімки сфальсифіковані, аби звинуватити українську сторону в катастрофі авіалайнера. Щоправда, критики засумнівалися, чи можна вважати цю експертизу достовірною і точною. То кому вірити? ДВ намагалася розібратися. У липні 2014 року, після катастрофи малайзійського Боїнга, внаслідок якої загинуло 298 людей, російське Міноборони представило на прес-конференції кілька супутникових знімків. На одному з них, датованому за версією Міністерства 17 липня, у районі населеного пункту Зарошинське, можна побачити два українські зенітно-ракетні комплекси «Бук». Звідси, на думку російської сторони, із урахуванням дальності стрільби, українські військові могли збити Боїнг. На іншому зображенні, знятому в тому ж районі день по тому, ЗРК «Бук» вже відсутні. Команда з 10 експертів ресурсу журналістських розслідувань Bellingcat проаналізувала три знімки, представлені російським міністерством, та дійшла висновку, що зображення були графічно оброблені у фотошопі.
За допомогою методу аналізу рівня помилок спеціалісти виявили, що на знімках були додані деякі елементи. На одному – хмари, на іншому – з високою ймовірністю – ракетні комплекси. 21 липня 2014 року Міністерство оборони Російської Федерації представило світовій спільноті відредаговані та неправдиво датовані супутникові знімки для того, щоб звинуватити українську армію в катастрофі MH17. Проаналізувавши знімки, на яких зображений український бок, команді експертів вдалося встановити, що їх зробили не в липні, а майже на місяць раніше. Такого висновку вони дійшли, порівнявши рослинний покрив та структуру поверхні територій на супутникових знімках сервісу Google Earth. Мені здається, що треба все це сприймати в контексті інформаційної війни, яку веде Росія, і як Кремль намагається обдурити або просто заплутати публіку. Розслідування Bellingcat викликало у західних ЗМІ великий резонанс. Щоправда, вже за кілька днів після його публікації одразу декілька спеціалістів у галузі аналізу графічних зображень висловили сумнів з приводу точності та професіоналізму цієї експертизи. Так званий аналіз рівня помилок – це суб'єктивний метод, який використовують любителі. Він не є науковим. Крім того, під час аналізу знімків співробітники Bellingcat зовсім не дотримувалися правил використання програми. Вони наполягали на власній інтерпретації, ігноруючи всі можливі факти та вказівки. У тих, хто застосовує подібний метод, виникає занадто великий простір для інтерпретацій. Це ворожіння на кавовій гущі. З наукової точки зору на результати такого аналізу не можна покладатися. На думку Єнса Крізе, зауваження про застосування фотошопу у метаданих знімків нічого не доводить. Адже російська сторона могла використовувати фотошоп, наприклад, для додавання текстових пояснень. А як відреагували на критику власне творці звіту? За коментарем ми звернулися до Тімі Аллена, який брав участь у розробці цього проекту. Звісно, у мене немає жодних сумнівів з приводу компетентності пана Крізе. Він професіонал, аналіз графічних зображень – це його робота. Щоправда, в мене виникло враження, що нашу доповідь не дочитало до кінця. Головний аргумент Крізе, на якому він базує свою критику, це використання методу аналізу рівня помилок. Однак цей метод ніяк не впливає на головний висновок нашого розслідування, що на цих знімках вказані неправильні дати. Однак критики вважають непереконливим метод порівняння зі супутниковими знімками, наданими ресурсом Google Earth, за допомогою якого Bellingcat встановив, що Міноборони Росії видало червневі супутникові знімки за липневі. Проблема в тому, що Google Earth покладається на постачальників, а вони надають величезну кількість знімків, частіше за все без зазначення точної дати, коли вони були зроблені. Іноді може йтися про часовий проміжок у декілька місяців. При цьому виставляється лише одна дата на всі зображення, зняті за цей період. Щоправда, експерти Bellingcat наполягають на точності цього методу і на тому, що дати на знімках Google Earth правильні. Ми в будь-якому разі доповнимо наші звіти даними, які підтверджують, що на знімках, наданих Google Earth, були вказані правильні дати. Ми доведемо це, виклавши оригінальні супутникові фотографії. Треба зауважити, що вони дуже дорогі. Цей знімок якраз за 17 липня. І тоді всі побачать, чи співпадає він з тим, який представило Міністерство оборони Росії, чи ні. Маркус Бенсман, репортер бюро журналістських розслідувань «Коректив», вирішив не покладатися на достовірність супутникових знімків. Минулого літа він та його колеги незадовго після трагедії вирушили в село Зарощенське. Там я поговорив із мешканцями села, як з тими, хто виступав проти сепаратистів, так і з тими, хто їх підтримував. І всі мені сказали, що того дня з їхнього району ніхто не стріляв, і що того дня, 17 липня 2014-го, у полі не було ніяких буків. Підроблені супутникові знімки російською стороною чи ні, скоріш за все, стане зрозуміло вже у жовтні. Тоді будуть опубліковані остаточні результати офіційного розслідування катастрофи Боїнгу MH17. А чи довіряєте ви експертизі російських знімків, проведені британськими журналістами? Пишіть нам у Твіттері, Фейсбуці або на електронну скриньку. Докладнішу інформацію про хід розслідування авіакатастрофи MH17 читайте на сайті Deutsche Welle українською.
Зони вільної торгівлі з Європейським Союзом ще немає, а Україна вже найбільший експортер в ЄС серед країн Східного партнерства. На Євросоюз припадає понад третина українського експорту. А коли запрацює зона вільної торгівлі, ці показники зростуть ще більше, переконані експерти. Як готується малий і середній бізнес до виходу на ринок ЄС – далі в сюжеті Катерини Луцької. У Запоріжжі за островом Хортиця на колишньому заводі напівфабрикатів працюють у поті чола. За амбітними планами нових власників, вже у грудні на оновленому заводі випускатимуть заморожені хлібобуличні та кондитерські вироби та постачатимуть їх у Євросоюз. Ми проводимо роботу як всередині будівлі, так і ззовні. Ззовні ми обшиваємо будівлю і утеплюємо її з точки зору енергоефективності. Отримати міжнародний сертифікат безпеки харчових продуктів і фактично зелене світло для торгівлі в ЄС цілком реалістично, якщо дотримуватися порад аудиторських компаній, кажуть директори заводу. Та окрім того, українські бізнесмени мають ознайомитися із законодавством країни, у яку планують експортувати, вивчити ринок і зрозуміти, чи чекають там на його продукцію, розповідає французький бізнесмен Люк Дер'єб. Мені здається, головна проблема – усвідомити і взяти за звичку, що в Європі передусім налаштовані на результат. Друге – добре зрозуміти очікування клієнта і втілити їх. Де знайти гроші, як отримати сертифікат та вийти на міжнародний ринок – це основні питання, які турбують нині амбітних українських бізнесменів. Держава просвітницької роботи не проводить, тож допомогти українському бізнесу взялося представництво ЄС в Україні, яке в різних містах спільно з партнерами вже у восьме організовує навчальні семінари для малого та середнього бізнесу. Український уряд та українська влада повинні приділяти більше уваги цим питанням і спілкуватися з ширшою аудиторією експортерів, оскільки, власне, експорт – це та сфера, яка дасть можливість розвитку української економіки в цілому. Західний покупець більш платоспроможний, ніж російський. Та кількість потенційних клієнтів у п'ятеро більша – 500 мільйонів проти 100, мотивують експерти українських підприємців на семінарах. Однак виробникам слід враховувати, що європейці значно вибагливіші, зауважує Олег Мирошниченко, автор базового посібника про вихід на ринки ЄС. Наприклад, смажене насіння в Україні та Євросоюзі слід продавати по-різному. В Україні акценти дещо інші. Тут люди можуть сидіти і їсти насіння увечері на кухні або там у дворі. В Європейському Союзі такої культури немає, принаймні в західноєвропейських країнах. Відповідно, там насіння буде цікаво людям, які дбають про здоровий спосіб життя, про свій раціон. Відповідно, воно буде в більшій упаковці. Напевно, його не будуть просто так їсти руками, а додавати в іншу складнішу їжу. Воно буде в прозорій упаковці і буде зроблений наголос на його якості і візуальному на його вигляді. Головний біль українських виробників – де взяти кошти на переоснащення виробництва. Про державні програми не чули навіть експерти. Щодо приватних, рекомендують індивідуально звертатися до інвесторів. Сергій, виконавчий директор заводу, показує третій поверх підприємства. Тут ремонт навіть не починали. Утім, до грудня саме у цьому цеху планують випікати хлібобуличні вироби, які у подальшому заморожуватимуть та експортуватимуть у ЄС. Аби реалізувати ці плани, необхідно ще понад 2 мільйони євро. Українським виробникам теж складно, тому що... Українським виробникам важко, бо у нас фінансовий ресурс не такий, як в Європі. У них кредити 4-5%, а у нас зовсім інші цифри – 25-30%. Ми знаходимося в зовсім інших умовах. Тому дуже часто виробники відстають за розвитком, за умовами, за інноваціями від європейського виробника. Що ж стосується якості української продукції, на заводі упевнені, європейські клієнти не матимуть підстав скаржитись. Тож бізнесмени намагаються якнайшвидше завершити ремонт. Тут сподіваються, що вже взимку заморожена запорізька продукція вирушить за маршрутом Україна-ЄС. Після гучної відставки голови Міжнародної федерації футболу Йозефа Блаттера скандал довкола ФІФА продовжує набирати обертів. Футбольна федерація всіляко намагається відбілити свій імідж, аж до того, що готова змінити критерії відбору кандидатів на проведення мундіалів. Зокрема, враховувати індекс корупції, а також ситуацію з правами людини. Проте вдарив цей скандал не лише по ФІФА, але й по цілій Європі. Анна Біднова з'ясовувала, як саме.
Цей фільм мав уславити світовий футбол і передусім його наймогутнішу організацію FIFA. У таке поліпшення іміджу Федерація футболу вклала понад 20 мільйонів доларів. Та, за іронією долі, стрічка «Ліга мрії» вийшла на великі екрани у розпал корупційного скандалу. Арешт функціонерів і відставка голови FIFA підірвали довіру фанів до великого футболу в усьому світі. А усвідомлення того, що процес викриттів лише розпочався і не обмежиться самим футболом, змусив політиків замислитись про масштаби порушення закону. Корупція, наче рак, проникає скрізь у світі. Ми побачили її у футболі, і корупція заважає багатьом країнам досягти успіху. Корупція – це те, що загрожує нашій безпеці. Хоча скандал спалахнув у Швейцарії, яка не входить до ЄС, він поставив під удар загальноєвропейську систему цінностей та імідж старого світу, що базується на верховенстві права. Тож країни ЄС анонсували наступ на корупцію. В Євросоюзі, який ще не оговтався від кризи 2008-го, вважають, посилення контролю за обігом грошей допоможе оздоровити європейські фінанси та покласти край порушенням у цій галузі. Нам потрібні не порожні декларації проти корупції. Ми мусимо підготуватися до боротьби проти тих, хто потурає корупції, а також тих, хто її породжує. Ми мусимо долати корупцію на всіх рівнях, незалежно від того, наскільки впливовими є замішані в цьому особи. Та боротися із корупцією в таких організаціях, як FIFA, владі Швейцарії заважає недосконале законодавство. Навіть після скандалу парламент країни не зміг змінити правила. Правовий статус FIFA як у звичайної асоціації або клубу рибалок, а захист інформаторів недостатній. Нам забракло лише одного голосу, щоб поліпшити ситуацію в галузі боротьби з корупцією. Але боротьба триває, і ми переможемо. Тим часом від футбольного скандалу можуть зазнати збитків найбільші європейські платники податків – спонсори FIFA. Серед таких, приміром, німецька компанія Adidas. Її співпраця з FIFA триває майже півстоліття. Adidas щороку вкладає у футбол 50 мільйонів євро. Якщо справа проти функціонерів FIFA дійде до суду, втрати таких спонсорів вимірюватимуться значно більшими сумами, вважає експерт з маркетингу Роберт Пасіков. Правда в тому, що коли споживачі мають вибір між брендом, який вони пов'язують із організацією, де 47 працівникам пред'явили обвинувачення, і брендом, що не має подібних проблем, це змінює їхню поведінку. І це одразу помітно. Тож FIFA без зволікань взялася відновлювати репутацію. Тепер уже колишній голова організації Зеп Блаттер пообіцяв ще до виборів нового президента розпочати масштабну реформу. При цьому вона могла би використати досвід Міжнародного олімпійського комітету, вважає його очільник Томас Бах. У 98-му році МОК пережив схожий корупційний скандал. Але вже за 4 роки змінив систему звітності і правила відбору країн, що приймають змагання, а до керівництва організації включив колишніх спортсменів. Ми підтримуємо FIFA в прагненні провести анонсовані реформи. Ми не можемо давати якісь конкретні поради, але із власного досвіду знаємо, наскільки болісним може бути процес повної ревізії. Це вкрай необхідно, і, як довела історія Міжнародного олімпійського комітету, лише після реформ МОК зміг відновити довіру до себе. Не виключено, що слідом за FIFA про реформу оголосить інша потужна футбольна організація – УЄФА. Її функціонерів ще 5 років тому публічно обвинувачували в отриманні хабарів за згоду на проведення Євро-2012 в Україні та Польщі. Однак ходу цій справі так і не дали. Ось уже 20 років, як Шенгенська угода дає можливість громадянам різних європейських країн безперешкодно перетинати кордони. Можливість попрацювати в сусідній країні може мати багато переваг, особливо якщо законодавство в ній привабливіше. Як, скажімо, у випадку з найдревнішою професією світу у Швейцарії. Тут одне з найліберальніших у Європі законодавств щодо проституції. Тому цю альпійську країну облюбували собі як закордонні працівниці цієї галузі, так і іноземні клієнти. Щоправда, місцеві далеко не в захваті від таких гостей. Мандрівники, альпіністи чи любителі сучасних методик оздоровлення – ці категорії туристів завжди приваблював швейцарський кантон Тічино. Та останнім часом у прикордонному регіоні з'явилося більше нетипових туристів, яких цікавлять послуги місцевої проституції.
Південний Тічино – мека для відвідувачів борделів. Тут сотні жінок легально пропонують сексуальні послуги. Більшість жриць кохання походять зі Східної Європи. Але є і жительки Італії, котрі лише на короткий час переїздять на інший бік кордону, як от Лара. В Італії проституція не дозволена, жінки працюють на вулиці. Тут, у Швейцарії, я сплачую щодня певну суму борделю. За це я можу працювати всередині. Це безпечно і чисто. Швейцарські закони, крім того, захищають жінок, надаючи їм статус вільних працівниць з усіма фінансовими гарантіями. Ось чому проституція переживає розквіт, особливо відтоді, як Швейцарія переєдналась до Шенгену і кордони стали відкритими. Але у багатьох є побоювання, що ліберальний підхід до секс-бізнесу призведе до іміджевих втрат для Тічино. Так, правим популістам 4 роки тому, завдяки гаслу «Геть проституток», навіть вдалося посилити свою присутність у владі кантону. Відтоді вони намагаються відібрати ліцензію у господарів борделів. Борделі з'явилися, наче гриби після дощу. Але в них не було офіційного дозволу на будівництво. Не можна просто зробити бордель у готелі або ресторані. Туди можуть прийти люди, вважаючи, що це справді ресторан, а опиняться у публічному будинку. Це дуже погано для нашого іміджу. Близько 20 борделів на кордоні Швейцарії з Італією вдалося закрити. Однак проституток від цього не поменшало. Вони знаходять інші шляхи, щоб далі займатися своєю справою. Є жінки, у яких є дозвіл на цю роботу, але всім не вистачає місця. Отож, вони намагаються займатися цим в приватних квартирах. Але чи мають вони на це право, повинні нині вирішити громади. А вони здебільшого кажуть ні, тому що не хочуть проституції у житлових районах. Вдалий маневр влади кантону, яка в такий спосіб бореться з кварталами червоних ліхтарів. Об'єднання «Мейдей», яке допомагає проституткам, спостерігає, що отримати довгостроковий дозвіл на роботу вдається дедалі меншій кількості жінок. До них висувається все більше вимог, щоб змусити жриць кохання повернутися на свою батьківщину. Для жінок це має фатальні наслідки. Жінки інвестували у переїзд сюди. Деякі переселилися в Швейцарію і на батьківщині вже не мають де жити. Вони не можуть просто повернутися, не досягнувши чогось і не заробивши грошей. Тож вони і надалі працюють проститутками, тільки вже нелегально. Нові приписи, що повинні обмежити проституцію, ведуть до того, що жінки знову потрапляють до рук сутенерів, застерігає криміналіст Мішель Вентурелі. Коли правова ситуація чітка і зрозуміла, жінка може звертатися по допомогу. А нині багато жінок не знають, чи легальним є місце, в якому вони працюють. Тому вони не дзвонять у поліцію, якщо виникають проблеми з клієнтом. Бо в поліцейських можуть виникнути претензії до них самих. Лара досі не мала проблем зі швейцарською владою. Можливо, тому, що часто увечері повертається через кордон в Італію. Галас довкола борделів Тічино вона вважає надмірним. Більшість моїх клієнтів приїздять з Італії. Власне, майже всі. Зараз, коли триває експо в Мілані, їх стало ще більше. Ні, я не вважаю, що це на шкоду Швейцарії. Бізнес, що базується на секс-туризмі, для Тічино водночас і благословення, і прокляття. Частенька Швейцарія не зможе так просто позбутися лежачої професії. І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Про найважливіше в Європі читайте на сайті української редакції Deutsche Welle або на нашому Фейсбуці та Твіттері. Відео переглядайте на нашому каналі в YouTube. Я прощаюся з вами до наступного тижня. На все добре!